Ісусу Христу, ви дивитеся «Живе телебачення». Це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова», її веде Галина Бабій, і ми продовжуємо з'ясовувати позиції різних людей, різних гостей, які приходять до нашої студії, в тому сенсі, як зцілювати рани війни. А вони у кожного різні. Ми вже про це неодноразово говорили. Одна із проблем нашого часу – це трудова міграція. Люди значною мірою в Україні в час повномасштабної війни втратили житло, втратили працю. Зрештою, Богу дякувати, що залишилися живими, схопили дітей, кота, валізу, все, що могли, і тікали звідти, де сипалися їм на голову бомби, ракети і безпілотники. Відповідно, ці люди шукають прихистку в Європі від початку повномасштабної війни. А отже, зросла так звана трудова міграція. Якщо люди вже потрапляють до Європи, як вимушені переселенці, то певним чином вони вже там і шукають роботи. Однією з країн, яка найбільше дала прихистку і запропонувала роботу для українців в час повномасштабної війни, це Німеччина. Окрім Польщі, звісно, нашої найближчої сусідки, де і мова ближча, і люди адаптуються легше. Але Німеччина – це країна багата. Тому багато наших співвітчизників намагаються залишитися там, знайшовши роботу і, відповідно, налаштовуючись, можливо, і на подальше життя. Принаймні, поки триває війна в Україні. Сьогодні наша гостя – Анастасія Шулінова – фахівчиня з підтримки людей для безпечної міграції благодійного фонду «Карітас Київ». Ми будемо говорити про безпечну міграцію і, зокрема, про те, як підготуватися до міграції у Німеччині. Саме така програма є у благодійному фонді «Карітас Київ». Вітаю в нашій студії. Добрий день, приємно познайомитися. Я працюю над проєктом «Обізнато-готово Німеччини» до Німеччини в благодійному фонді «Карітас Київ». Чи люди тільки до Німеччини хочуть виїжджати, якщо приходять до вас конкретно, чи вони загалом цікавляться, куди їм можна виїхати? До мене приходять люди, зазвичай, які планують виїхати саме до Німеччини, тому що наш проєкт спеціалізується на Німеччині. Звісно, є люди, які цікавляться іншими країнами. Ми намагаємося знайти для них базову інформацію від цих країн, але ми не можемо надати їм консультацію з цих питань, тому що у нас проєкт спеціалізується саме на міграції до Німеччини. Чи означає це, що уряд Німеччини зацікавлений в українських мігрантах? Так, це може бути і таке, але, на жаль, я не можу вам сказати, як він зацікавлений. Спеціальна програма є, бачите? Так, уряд Німеччини зацікавлений завжди в працівниках, в кваліфікованих працівниках і... Але зараз, на жаль, через вимушену міграцію люди їдуть не лише через питання працевлаштування. Найголовніше, що цікавить людей, це врятувати власне життя та життя своїх дітей. Угу. Чи можете сказати, що зараз потік мігрантів наших українських, зокрема, і до Німеччини, більший, аніж це було до війни? Програма, наскільки я знаю, існує з 2019 року. Так, звісно. Кількість людей, які виїхали до Німеччини, зараз більше мільйона. І зараз в Німеччині така велика українська діаспора, багато людей виїхали, багато ще залишаються і планують виїзд. Угу. А що людей приваблює? Висока економіка, так, розвинута в країні? Чи добрі умови для працевлаштування? Чи, можливо, люди знають, що, скажімо, в Німеччині є доволі такі, хороша мережа Української греко-католицької церкви? Я не знаю, який фактор спрацьовує? Так, це те, що ви перелічили, це безумовно важливі пункти. Також я би ще додала, що соціальна захищеність. Тобто Німеччина надає підтримку людей, які виїхали вимушено з України та перебувають на території Німеччини. Це є допомога з житлом, наприклад, і допомога з... грошова допомога, поки люди не адаптуються і не зможуть почати інтегруватися в суспільство і вийти на роботу. Чи надається якась зараз перевага саме людям з
тих районів, які тимчасово окуповані або де ведеться бойові дії? Тимчасовий захист може отримати кожен, хто має громадянство України. Звісно, там є нюанси, але, наприклад, що людина повинна була перебувати на території України до 24 лютого 2022 року. Але в Німеччині не розмежовує людей, які з Києва чи з Луганська. Угу. Тобто тут всі рівні. Тоді, можливо, яких фахівців як найкраще зустрічає Німеччина, якщо так можна сказати? Які найбажаніші категорії населення? Звісно, це люди, які вже знають німецьку, тобто їм буде простіше адаптуватися. Але це люди, такі питання обговорюють вже, якщо, наприклад, це йде мова про 24-й параграф тимчасового захисту, якщо це йде мова, що людина не може влаштуватися відразу на роботу, їй потрібні соціальні виплати, допомога житлом, тоді вона стає на центр зайнятості, іноді це соціальна служба. І такі питання вже людина обговорює, наприклад, якщо це центр зайнятості, у людини є свій консультант, він називається Берадр, і вона обговорює свою беруфліхи ситуаціон, тобто професійну ситуацію, що б вона хотіла отримати в Німеччині, як хотіла би інтегруватися в суспільство, що б хотіла тут робити, і відповідно від потреб надається допомога. Чи зверталися до вас з проханням, скажімо, допомогти у виїзді до Німеччини родини військовослужбовців? Звертаються з багатьма питаннями і транспортуванням фізичного, але ми надаємо лише інформаційно-консультаційні послуги щодо міграції, щодо легального перебування, безпечного перебування, працевлаштування, вивчення німецької мови, воз'єднання сім'ї. Воз'єднання сім'ї – це як? Це коли хтось уже там перебуває, а звідси хочуть поїхати саме в час війни? Чи це взагалі може бути незалежно від війни? Наприклад, чоловік поїхав по робочій візі в Німеччину, він там залишився, він там зараз є. І може, наприклад, поїхати не по 24-му параграфу, по іншому параграфу. Тобто в нас проєкт міграційний, він з 2019 року, і в нас раніше була трішки інша специфіка роботи, тому що люди їхали переважно підготовленими, вони готувалися до переїзду і, відповідно, потім вже хотіли забирати свої сім'ї до себе. Чи були у вас випадки, коли люди поїхали до Німеччини в надії на краще життя, а потім зверталися до вас з проханням, що хочуть повернутися? Ні, а чому такого не було? Не було. Не було. Але можу зазначити, що якщо людина в Німеччині, то їй краще звернутися, в неї питання до міграційної служби за місцем проживання. Ми можемо допомогти знайти адресу такої служби, це не є проблемою. Ми саме спеціалізуємося на попередній інтеграції. Також ми можемо для такої особи, яка вже в Німеччині, надати попередню консультацію і скоординувати в МБЄ, тобто Migrationsberatung von Ort. Це міграційні консультації для людей, для мігрантів в перші роки їх перебування в Німеччині, які допомагають їм інтегруватися в суспільство і налагодити своє життя. Які професії люди демонструють в своїх документах найчастіше, котрі хочуть виїхати з України до Німеччини? Абсолютно хто? Різні. Ну, наприклад. Інженери, кухарі, нема такого специфіки, що ось, наприклад, зараз до Німеччини їдуть лише автомеханіки, на жаль, такого нема. Абсолютно різні люди, різні освітні кваліфікації. Тут важливо подивитися разом, чи є професія регламентована, тобто, чи може людина здійснювати діяльність не підтверджуючи свої освітні кваліфікації, маю на увазі, якщо, наприклад, лікар, то там потрібно робити апробацію, підтверджувати свою освіту, такий трудоміський процес. Якщо людина менеджер, логістична, то якщо людина є спеціалістом, можна подивитися, чи наскільки її чи його диплом відповідає німецькій освіті, чи можна його використовувати, як його не визнати, а, наприклад, його можна оцінити. Тоді, наприклад, не треба здавати тести.
Тобто подивитися, які є можливості визнання освітніх кваліфікацій і подальшу інтеграцію, тому що це круто, що Німеччина нам допомагає, надає прихистку, не питаючи, хто ми в плані, яка в нас освіта, що ми можемо, допомагає нам адаптуватися, але також треба усвідомлювати, що 24 параграф, він не є безкінечним, і що, наприклад, треба вже зараз задумуватися, на яких засадах можна залишитися в Німеччині в подальшому. Угу. Що таке 24-й параграф? Ви його постійно згадуєте. Це параграф тимчасового захисту для людей, які втікають від війни в Україні. Угу. Європа в перший раз застосувала цей параграф для українців. Тобто людям надається тимчасовий захист, і з того моменту, як вони отримують документи від міграційної служби, видно проживання, з того моменту, як вони отримують цей документ, в них надається доступ до ринку праці. І до соціального забезпечення, також до медичного обслуговування. Ви згадали про мову. Німецька мова – це не та мова, яка викладається в кожній школі. Ви говорите німецькою. Так, у нас всі консультанти проєкту говорять німецькою. Але німецькою в масі своїй не говорять громадяни України. Можливо, англійською. І то зараз вже тільки цей процес хоча б базового знання англійської мови, він запущений в нашому суспільстві. Наскільки це для людини є тим пунктом, так, в її документах, який, якщо вона навіть рятується від війни, виїжджає, серйозно думає емігрувати, в Німеччині, ну, примусить її, ну, потрапляти в принизливі обставини, виконувати роботу невідповідно до її кваліфікації? Я знала, що ви задаєте таке питання, це дуже слушне питання. Тому я вам говорила, що людина може стати на соціальні пільги, якщо вона в цих пільгах потребує, і отримувати виплати по безробіттю. Який сенс німецькому уряду це робити? На майбутнє? Так, це підготовка людей, які поїхали, щоб вони інтегрувалися в життя і щоб саме за себе забезпечували, і щоб в майбутньому не отримували допомогу. Тобто людина стоїть на обліку в жоб-центрі, тобто центр зайнятості, вона отримує допомогу, вона обговорює свою ситуацію, як хотіла би інтегруватися, і з консультантом вони підбирають, який шлях для неї найкращий. Тобто завжди дають курси німецькою, незважаючи від професії, від А1 до Б1. Це базовий інтеграційний курс, його дають кожному, тобто... Хто приїздить до Німеччини. Але тут такий нюанс, що можуть, наприклад, не знайти курс, людина повинна знайти його сама, але їй дадуть дозвіл, і центр зайнятості його може профінансувати. Кожен випадок окремий, є іноді фінансування від БАМФу, це інша установа, тобто є різні варіації. Але, звісно, треба знати німецьку мову. І, як показує практика, рівень B1, наприклад, недостатньо, B2 краще, щоб це, знайти. Це, принаймні, хоча б розмовно, так? Це B1, в принципі, це розмовний рівень, це середній. B2 – це вже більш-менш можна дискусії вести, а C1 – це вже рівень носія, мається на увазі. І бажано мати це один, якщо хочеш вже кращу роботу. Чи, наприклад, навчатися в університеті. Тобто є ще багато людей, які йдуть з дітьми. Дітьми виповнилося 18 років. Вони зараз розглядають свої варіації, куди вони хочуть піти, що хочуть вивчати, як реалізуватися, чи хочуть, наприклад, зробити просто аусбілдунг, це тобто середня освіта, професійна освіта, чи хочуть навчатися в вищих навчальних закладах. Українці і німці – це люди, які мають трошки іншу, різну ментальність, мені здається, психотип навіть різний. Чи не даєте ви якісь послуги для того, аби людина розуміла, в яке середовище вона потрапить? Який це буде побут? Які навіть законодавство на побутовому рівні? Ми різні. Ми відповідаємо, зазвичай, на всі питання, які стосуються попередньої інтеграції. Це може бути будь-які питання. Зазвичай, так, ми розмовляємо про реєстрацію, якщо це, як ми говоримо,
параграф тимчасового захисту від війни, то це як людина дістанеться до табору для біженців, і потім які в неї кроки, дій. Mm-hmm. Про медичну систему ми розповідаємо, тому що тут теж не так, як в нас, про шкільну освіту, якщо є діти. Тобто базові речі, щоб людина розуміла, в яке середовище вона потрапляє. Це mm-hmm. є важливо. Mm-hmm. І також це може бути, наприклад, такі базові питання, як про сортування сміття. Ну, нам пропонують так. це робити, але ми знаємо, що ми з нашою вольницею в нашій натурі, як правило, нехтуємо цим так. сортуванням. Ну, Німеччина не пропонує, вона просить. Зобов'язує. Так. Зрозуміло. Які бувають несподіванки для людей, які вирішили їхати в Німеччину? Можливо, чогось не врахували, на щось наштовхнулися таке, що навіть і передбачити не могли. Щось таке буває, якісь кур'йози, які от виникають при співбесіді? Дуже багато всього буває. Наприклад, от мені цікаво конкретні випадки. Про німці дуже люблять використовувати, звичайно, пошту. Тобто листи. Всі листи. Письмові якщо людина, наприклад, йде в банк, я коли була в Німеччині, оформлювала картку, мені сказали, що мені прийде спочатку пін-код поштою, а потім ще поштою дійде картка до пін-коду. Чи що дуже багато використовується пошта. Це як одна з особливостей. Також всі знають, що Німеччина дуже бюрократична країна, але поки всі не були в Німеччині, не розуміють, наскільки Німеччина бюрократична країна. Угу. Тобто їхній порядок, він базується саме на їхній бюрократії. Якщо ми говоримо з вами як про працевлаштування, то, наприклад, коли людина шукає роботу, це може бути те, що від неї потребують не просто резюме, іноді супровідний лист, а цілу папочку Bewerbungsmappe, тобто Bewerbung – це заявка на відгук на вакансію, мапи – це папука. Mm-hmm. Туди входить і резюме, і супровідний лист, може мотиваційний лист, документи, сертифікати. Тобто, хто звертається до вас за допомогою, тобто є тими людьми, які наважуються виїздити до Німеччини? Це міське населення чи люди із регіонів, із сіл? Mm-hmm. Хто ці люди? Із сел, з регіонів, з Києва, з Одеси, з різних міст. Mm-hmm. Більшості з великих міст, але дуже багато людей з сел теж є. Наші консультації ми надаємо переважно онлайн. Тобто людина може з будь-якого міста, села України отримати консультацію. Якщо проблеми зі зв'язком, це може бути телефонна консультація. Також, якщо людина має бажання, може відвідати один з наших центрів. Ми представлені в 3 містах Києва. Київ, Львів та Одеса. Угу. Звісно, ви можете не знати цього, але я все ж спитаю, чи є такі програми з іншими країнами, чи це тільки Німеччина так ласкаво просить наших громадян до міграції? Ми тут хочеться наголосити, що ми не змушуємо людей до міграції, тому що ми консультуємо лише тих, хто хоче виїхати, в кого є питання і кого це цікавить. Ми не агітуємо. Також ми не є рекрутерським проєктом, ми розповідаємо про працевлаштування, але ми не шукаємо роботу. Тобто ми не говоримо, ось ця компанія, йдіть туди працювати. Тобто такого нема. На жаль, я не знаю про інші країни, проєкти про інші країни. У нас в Карітасі лише представлений проєкт по Німеччині. Ви також не кажете людям, в який населений пункт вони їдуть? Це вирішуєте не ви, так? Дивіться, це вирішують навіть іноді не люди, куди вони в кінці потраплять. Тому що якщо вони приїдуть в місто, їх є завжди можливість, що переселять. Тому що люди тікають від війни. Їм найголовніший фактор, що це безпечне місце. Так. А уряд особливо, сам вирішує, так. Уряд сам вирішує, куди їх можна розподілити, тому що є міста, де вже нема місць. Угу. Але якщо у людини є місце, де вона може зупинитися у родичів на найближчі місяці, зазвичай Німеччина вимагає гарантії. Я 6 місяців. Наскільки я пам'ятаю, 6 місяців. І людина може отримати прописку в цьому місці, тоді людина може сама обрати, де поселитися. Також є, наприклад, фактори здоров'я, якщо нема можливості, можуть залишити. Чи фактор роботи, отримання робочої пропозиції. Але
зазвичай людям краще їхати до центральних вокзалів міста, де вони вирішили, тому що... Їх хтось зустрічає? Раніше було багато волонтерів, зараз... Але принаймні є багато банерів українською мовою, де вказано, як знайти табір, чи, наприклад, можна звернутися завжди до поліції, якщо людина загубилася, щоб не наражати себе на небезпеку. Діти, ми знаємо, що іноді бувають ситуації, коли, скажімо, родина розлучена, так? Чи потрібна згода іншої сторони, якщо, скажімо, мама з дітьми їде на постійне проживання? Або навпаки, батько хоче поїхати, а мама, скажімо, військовослужбовець, у нас зараз всілякі бувають. Чи бували такі складні ситуації? Чи ці питання родина якось вирішувати має ще до того, як наважується на міграцію? Це вже краще проконсультуватися з юристом в Україні, але, звісно, всі батьки повинні бути згодні. Це, вважаю, не таке більш людське вже питання. Це, думаю, що всі повинні бути згодні, що дитина повинна виїхати в Німеччину, коли обидва партнери не проти. Але я дивилася, якщо я не помиляюся, зараз згода не потрібна. Але треба ще раз переглянути, тому що ми консультуємо щодо юридичних питань, які виникають в самій Німеччині. У нас є підтримка експерта з міграційних питань. І ми з ним безпосередньо консультуємося щодо питань легального перебування і безпечного перебування в самій Німеччині. Зрозуміло. Цікавий такий ще аспект... Трагічний, насправді, аспект нашого життя. У нас зараз з фронту повертаються багато ветеранів з ампутацією, з протезами. І іноді родина хоче виїхати туди на лікування саме свого ветерана. Чи були у вас такі випадки, коли люди нібито збиралися виїхати на лікування, а потім в процесі консультації зрозуміли, що вони взагалі можуть виїхати на проживання до Німеччини? Чи не було? Чи хоч якісь випадок? Я ж не знаю, що люди подумали в той момент і що вони вирішили. І так, є багато ветеранів, людей з обмеженими можливостями, які отримують від нас консультації, але хочу наголосити, що ми також не медичний проєкт. Ми не можемо знайти медичну програму, то це дуже специфічна тема. Ми можемо дати інформацію про медичне обслуговування, тобто медичне страхування. Загальне, так? Страхування, так. Зазвичай людина отримує медичне страхування і в рамках цього страхування отримує допомогу. Звісно, це можуть бути інші проєкти. Також людина має право на допомогу. Наприклад, в таборі є базова медична допомога. Це медсестра. Табори – це ті місця, куди люди потрапляють одразу при приїзді в Німеччину? Ну так, якщо й нема де зупинитися, так. Але це дуже специфічне питання. Тут вже треба питати, шукати медичні проєкти. Або якісь урядові проєкти, я так думаю. Я чула, що багато хто їде по урядовим проєктам саме на лікування. Ну і дивіться, зараз ми постійно говоримо, і в медіа ця тема є дуже актуальною, про те, що Україна буде зараз заглиблюватись у велику демографічну кризу. А ми ніби з вами говоримо про те, що є можливість виїхати. Як тут бути? Як розуміти оці ваші консультації чи вашу програму? Адже фактично вони допомагають людям виїхати. Так? Вони допомагають тим людям, які хочуть виїхати. В будь-якому випадку хотіли би виїхати. Але це дуже для них велика допомога, тому що вони, якщо це 24-й параграф, люди тікають від війни, вони не знають іноді, куди вони їдуть. Їм треба надати більшу інформацію про Україну, що їх очікує і так далі. Ми не агітуємо людей. Вони самі до вас приходять, розумію, ви тільки роз'яснюєте. Так, ми не рекламуємо Німеччину, ми говоримо фактами, і людина сама повинна для себе вирішити. Мене часто питають, а як ви думаєте, що мені краще зробити? Тобто хочеш, щоб ви ухвалили рішення замість самої людини, яка на роздоріжжі, що їй робити? Я завжди в таких випадках говорю, я вам можу сказати тільки факти, відповісти на всі цікавлячі ваші питання, які в межах моєї компетенції, а ви повинні самі для себе вирішити. Молодь їде сама? Так. Який це вік?
17, молодше, з батьками зазвичай їдуть. Багато хто їде і заздалегідь розпитує про навчання в вищих навчальних закладах чи в щодо середньої освіти. А стареньких беруть з собою, чи ця категорія залишається вже? Беруть. Багато я нещодавно консультувала сім'ю, вони виїжджають, мама, діти, і ще беруть бабусю з собою. Стареньку. Тобто не забувають, це дуже добре. І, напевно, на завершення я би хотіла сказати, наскільки зросла кількість тих, хто цікавиться переїздом до Німеччини з часу повномасштабної війни? На жаль, я вам не скажу, тому що проєкції з минулого року, але... Хоча б з минулого року, як ви відчуваєте? Дуже багато запитів щодо саме тимчасового захисту. А потім вже питають про можливості інтеграції, про працевлаштування і інші питання. Тобто багато питань саме про... Ну, мене це потішило, тому що принаймні питають про тимчасовий захист. Не одразу хочуть покидати Україну. Знову ж таки, я вказую на цю величезну демографічну проблему, перед якою ми зараз опинилися. Навіть дехто це називає демографічною ямою. Ну, війна виснажила країну у всіх аспектах. Де можна більше ознайомитися з цими матеріалами, про які ви говорили, з програмами, з контактами, де все це є? Всю інформацію можете знайти на сайті Caritas Київ. Також в нас є соціальні мережі – Facebook, Instagram, Telegram-канал. Все публікується на сайті Caritas Київ. Також є публікації від Caritas України, Caritas Львова та Одеси. Ну що ж, якщо ви вже справді опинилися в такій скруті, що треба шукати десь кращого місця для проживання, або вам тимчасово потрібне місце для виїзду з України, бо ви вигнанець зі своєї рідної землі, зі свого рідного міста чи села, там тривають бої, або там тимчасова, я абсолютно впевнена, тимчасова окупація, можна поїхати до Німеччини. Програму «Як безпечно поїхати до Німеччини і бути обізнаним з тими обставинами, які ви потрапите», пропонує благодійний фонд «Caritas Київ», наша гостя сьогоднішня Анастасія Шулінова, фахівчиня з підтримки людей для безпечної міграції, була у студії. Ви не думали виїздити? Я вже була в Німеччині. І ви повернулися? Я повернулася. Ось вам, будь ласка, це найкращий доказ того, що можна їхати, можна безпечно подорожувати, можна безпечно десь жити тимчасово, але повертатися треба в Україну. Дякую вам за консультацію. Добру розмову з гостею провадила Галина Бабій.